проходять учні 11 А-класу в супроводі своїх батьків. Вдовиченко Марія в супроводі свого батька Олексія Олексійовича. Артур в супроводі своєї матері Інни Миколаївни. Ткаченко Валерія в супроводі свого батька Сергія Миколаївича. Дубова Вероніка в супроводі свого батька Романа Петровича. Савельєва Вікторія в супроводі свого батька Анатолія Миколаєвича. Качук Максим в супроводі своєї матері Наталі Петрівни. Лебідь Наталія в супроводі своєї матері Світлани Олександрівни. Зустрічаю оплески. Не жалкуйте долонь. Терновецька Юлія в супроводі свого батька Владлена Раймондовича. Тетяна в супроводі свого батька Олексія Олексійовича. Бадюл Віталій в супроводі своєї матері Ганни Афанасіївни. Надії Пилипівни. Рибачук Марина в супроводі свого батька Юрія Григоровича. Іванчишина Сніжана в супроводі своєї матері Наталі Анатоліївни. Гонтар Аліна в супроводі своєї
своєї матері Оксани Володимирівни. А тепер зустрічаємо учнів 11-го Б класу. Качук Євгенія, супроти свого батька Сергія